Харлей Девідсон. Думаю, всі чули про цю марку мотоциклів. Це легендарна марка байків. І я є її шанувальником. Дуже-дуже сильно її полюбляю. Але чому ж її так полюбляє така велика кількість людей? І чому їхні мотоцикли вважаються у мотоциклетній сфері здебільшого архаїчними, ну, застарілими, але при цьому вони все одно дуже-дуже круті. І цьому є одне таке пояснення. Я зараз не беру останні 10 років там мотоциклетної індустрії, а я беру останні 10 років 60 чи 70. І у Харлея у них, ну, принаймні раніше був дуже крутий, як на мене, особисто підхід, на відміну від японських байків. Що робили японці? Коли японці викатували нову модель мотоциклів, вони її повністю перебирали. Тобто повністю проєктували з нуля абсолютно новий мотоцикл. А Харлей Девідсон, що він робив? Він випускав одну модель на протязі 20, 30 або 40 років. І кожен рік усе її конструкторське бюро збиралося, і замість того, щоб конструювати повністю з нуля новий мотоцикл, вони конструювали з нуля якусь конкретну запчастину. Ну, от, наприклад, там, ручку переключення передач, да? або гальмівну систему. І от на протязі всього року вони займалися тим, що вдосконалювали цей конкретний вузол на цю конкретну модель. І більше нічого не міняли. І ось так поступово за 20-30 років у них виходив супер-офігезний байк. Хоча він був на той момент вже не зовсім в тренді, вже він був застарілий, але при цьому його дуже-дуже полюбляли. І так чимно, мабуть, склалося, що в моїй роботі інколи бувають аналогічні схожі ситуації. От зараз покажу вам приклад. Це ось такі шкіряні ремені. Спочатку ми взяли ремінну шкіру, вона називається крас, це там верхній шар. Її повишили і зробили кльовий ремінь. Це було десь років 5 тому. Але потім, десь через рік, я вирішив, що круто буде, якщо ремінь можна буде укорочувати, а не буде в нього одна єдина довжина, і тому було придумано зробити запряжник. А на той момент ремені, пряжки чіплялися ось таким чином, прям намертво. На наступний рік я вирішив, що потрібно його вощити з затемненням по краям. І, власне, з ось такої шкіри він почав становитись ось такою шкірою. І також на протязі цього року ми експериментували з різною тканиною, щоб підібрати оптимальну тканину для поліровки ось цього самого воскового покриття. І він мав такий лоск. Потім ми думали, яким чином краще фіксувати пряжку у запряжнику, розбиралися, яким саме швом і якої товщини мають бути ось ці самі запряжнички. Пробували їх товще, тоньше і так далі, так далі. У 22-му році, коли почалась повномасштабна війна, ми почали шукати нових постачальників по шкірі. Тому що до цього 95% ринку ремінної шкіри в Україні була виробництво Білорусі. І, власне, на протязі року-півтора ми шукали гарну шкіру, котра нас буде влаштовувати і котра буде українського виробництва або італійського. У 23-му році ми вирішили перейти на пряжки, котрі будуть цільнолиті або з латуні, або з нержавіючої сталі. І от латунь ми для себе обрали французького виробника. Це пряжки ручної роботи, також називається він Solid Brass. Виробник, у кого доволі довга історія і дуже гарна репутація. Чому скажу вам на своєму особистому досвіді, пряжки доволі гарні і проживуть вони велику кількість часу, а також знайшли ще одного постачальника, в котрого купуємо пряжки з нержавіючої сталі. А потім, окрім пряжок, ми ще шукали постачальників по фурнітурі, начебто звичайний гвинтик, але хотілося, щоб він був латунний, гранений і точений, а не просто вилитий.
От, і, власне, підбирали ось такі гвинтики, на котрих ми працюємо вже десь 2 роки. Кайфушка. Хоч і чесно, я потім ще парочку місяців працював над тим, щоб ці гвинтики трошечки полірнути. Ну, тому що інколи бувають певні моменти, котрі мене в них не влаштовують. А в цьому році я вже почав трошки більше заморачуватись з приводу обробки ось цих самих зрізів, їх поліровочки і обробки їх таким чином, щоб ці зрізи у такому стані знаходились якомога довше. Тому що просто заполірувати – це не є проблема. Але як саме це буде виглядати через місяць чи рік користування цим виробом, ось це мене більше за все бентежить. Тож, панове, якось так, тренди трендами, а я люблю Харлі Девідсон і люблю наші ремені. А як ви відноситесь до ось такого поступового прогресу, а не прям взяли гей і створили повністю щось нове з невідкуди? Речі, з кожного бабайкеру лайк обов'язково.